оприлюднили, щоб запобігти трагедіям. У Міноборони показали мапу замінованого Донбасу. Рукам у пілотному режимі на дорогах України почали працювати пристрої вимірювання швидкості. Модний, дешевий і небезпечний. Чому жителі Мадрида проти електрокарів? Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Втрат серед українських військових попередньої доби на Сході немає. Окупанти майже 30 разів обстріляли опорні пункти наших захисників. Атакували зі ствольної артилерії калібром 122 мм біля Водяного, а в районі Світлодарська та Лебединського з потужних мінометів. Оборонців вільного бойовики накривали вогнем із зенітної установки, а з БМП противник бив по околицях Кримського і Новозванівки. Армійців біля Гнутового обстрілював снайпер. Докладніше про ситуацію на передовій. Далі в сюжеті. Прямо зараз, в той час, коли ми з вами спілкуємось, відбувся обстріл снайперський однієї з наших позицій, і хлопець отримав поранення в ногу. Це Мар'їнка. До позицій ворога звідси лічені метри. Великі калібри поки що мовчать, але небезпека не меншає. Тут іде війна снайперів. Раз у раз лунають поодинокі постріли, а це означає, що в когось полетіла куля. А откуда працює? Із домов. Ну, як завжди, вони працюють з домов захвачених. Работают и по нам, ну, везде, в принципе. Мне зараз заїхали, видно, и начинают по нам. От зараз розмова відбулася з одним з розвідників наших, який веде спостереження за противником. Він не може зараз підійти до нас, мав підійти, дати інтерв'ю. Він зараз знаходиться під прицільним вогнем противника снайперських груп. І пояснив ситуацію, що вогонь ведеться з різних боків водночас. Коли людина висунеться, другий снайпер чатує за ним і тоді намагається знищити. Утім, армійці кажуть, ця тактика їм відома. І якщо бойовики стріляють у наших бійців, то й для них куля теж знайдеться. Це гвинтівка 1963 року випуску. Здавалося, раритет, але ось такі гаджети роблять цей карабін потужною зброєю. Дальність ізміряється, на дальність вже ви дивитесь міна. Ну, вот если так, рукой, то до 6 этажки должно достать, наверное. Все американское почти. Круто. А буває, й випадок допомагає. Звичайний фотоапарат пресофіцера. Те, що непомітно для людського ока, цей прилад розгледів. Отак, випадково фотографуючи просто місцевість, раптом ми помітили при збільшенні, що там, де, просто ми вже місцевість узнаємо, там, де під деревом була така низинка, як ложбінка, раптом з'явився бугорочок. Коли збільшили, під цим бугорочком було видно просвіт такий, що там як амбразура. Тобто лежить снайпер і спостерігає за нашими позиціями. Звичайно, були застосовані наші засоби знищення противника, і він був ліквідований. З Донецької області Ігор Левченко, Лариса Зубенко, Вадим Ревун, Ігор Щепетов. Новини, телеканал «Інтер». Карту замінованого Донбасу оприлюднили напередодні у Міністерстві оборони України. На ній позначили території, нашпиговані мінами та нерозірваними снарядами. У такий спосіб сподіваються зменшити загрозу нещасних випадків. Побачити мапу можна на офіційному сайті Міноборони у розділі «Протимінна діяльність». В окупованому бойовиками Антрациті на Луганщині згорів торгівельний центр «Маяк». Вогонь перекинувся і на сусідню будівлю – готель. Про це повідомив представник омбудсмена України у Донецькій і Луганській областях Павло Лисянський. За даними медиків, потерпілих унаслідок пожежі немає. Інцидент стався у центрі міста. Причини займання поки що невідомі. Українські військові на Донбасі відпрацьовують протидію ворожим безпілотникам. Підрозділи зенітних ракетних військ та армійської авіації провели спільне тренування з екіпажами гелікоптерів та наземними підрозділами. Вітчизняний дрон «Лелека» виконував роль ворожого «Орлана», а вертолітники на нього полювали. Тренування показало готовність авіації збивати ворожі безпілотники у місцях, де застосування ракет буде недоцільним. Мета тренувань, які були проведені сьогодні, це відпрацювання практичної взаємодії між наземними підрозділами та екіпажами вертольотів по наведенню, пошуку та супроводу малопомітних, малорозмітних повітряних сил та БПЛА. Виконали практичне наведення, екіпажі отримали практичні навики по наведенню, по пошуку, пізнанню, навики, практичні фотострільби та стрільби бортовими стрілками зі штату. використовувати зброю по повітряним цілям. В Україні сьогодні почалися військово-повітряні навчання «Чисте небо-2018» за участю країн НАТО. Зокрема, Бельгії, Великої Британії, Данії, Естонії, Нідерландів, Польщі, Румунії та США. Протягом минулого тижня передислоковано особовий склад та літаки повітряних сил ЗСУ на аеродром Старокостантинів, що на Хмельниччині. До вишколу залучать українських винищувачі Су-24, Су-27 та Міг-29. Від 144-го крила Національної гвардії штату Каліфорнія братимуть участь літаки Ф-15 та С-130. Вони напередодні прибули в Україну. Авіанавчання триватимуть до 19 жовтня на території Хмельницької та Вінницької областей. Європейський Союз вимагає належного лікування для українського політв'язня Олега Сенцова. Про це йдеться у заяві прес-секретаря зовнішньополітичної служби організації Майї Кос'янчич. А відомство надавати Сенцову медичну допомогу Росії порушує міжнародне право. У ЄС вкотре закликали звільнити усіх бранців Кремля. У документі відзначили мужність і рішучість українського режисера, який саме з такою вимогою голодував у російській тюрмі 145 днів. У п'ятницю через адвоката Олега Сенцова передав заяву про припинення голодування. Зробив це через критичний стан здоров'я. СБУ оприлюднила дані, що 206 росіян із приватної військової компанії «Вагнер». Серед них 8 бойовиків, які загинули або померли від поранень. Усі вони брали участь у війні у Сирії на Донбасі у 2014-2016 роках. У СБУ заявили, що загалом втрати найманців «Вагнера» в Україні та Сирії перевищують 600 осіб. Влада РФ намагається усіляко приховати цей факт і замовчує реальну кількість загиблих. У центрі Одеси невідомий відкрив вогонь із пістолета і поранив перехожого. Чоловіка ушпиталили з вогнепальним пораненням ноги. Нападник утік на автомобілі. Його розшукують. Це вже друга стрілянина за минулі вихідні. У суботу пізно ввечері в одному зі спальних районів невідомі обстріляли авто місцевого активіста. Поліція затримала 5 підозрюваних. При собі вони мали вогнепальну зброю та патрони. Встановлено, що причиною конфлікту став один із лотомаркетів, який розташований в Київському районі міста Одеса. На теперішній час вживаються заходи по встановленню інших осіб, які приймали участь в даній події. Віднині поліцейські починають застосовувати прилади вимірювання швидкості – трукам. Їх роздадуть патрульним екіпажам, які стоять у місцях концентрації ДТП та на аварійно-небезпечних ділянках доріг. У патрульній поліції підкреслили, що протягом першого тижня радари тестуватимуть у пілотному режимі. Тобто водіїв не штрафуватимуть, а лише попереджатимуть. Трукам – це прилад, оснащений режимом відеофіксації. Порушника він бачить на відстані до 1200 метрів. У Києві фіксацію швидкості працюватиме тільки на проспектах Бажана і Перемоги. Решта радарів – на міжміських автомагістралях. Під Харковом у ДТП загинула людина. Неподалік селища Високе автомобіль ВАЗ не розминувся з рейсовим автобусом. За попередніми даними, водій легковика не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з транспортом, який прямував за маршрутом Кривий Ріг-Харків. Унаслідок аварії водій ВАЗу загинув, а 18-річного пасажира автобуса із травмами доправили у лікарню. Пожежа у Черкаському зоопарку ледь не забрала життя 50 птахів. Вогонь у павільйоні напередодні помітили працівники і, не чекаючи приїзду вогнеборців, почали рятувати тварин. Як приборкували стихію і що стало причиною займання? Дивіться далі. Маленьке зубриня Одіссея ані на крок не відходить від Ростислава. Чоловіка сприймає як свою рідню. Загін Одіссея розташований буквально за 10 метрів від пташника. Коли спалахнула пожежа, оглядач саме годував малечу. Одним з перших він побачив дим над вольєрами і одразу кинувся рятувати птахів. А Одіссей побіг слідом за ним. Він перескочив через огорожу і, кажеться, врятувався сам. Що його не прийшлося евакуювати. Поки дим ще був тут, він переламав палку перескочили. Ці жахливі кадри зафільмували одразу після локалізації вогню. Рятувальники примчали за лічені хвилини, але полум'я вже встигло охопити дерев'яну покрівлю і загрожувало приміщенням із хижаками. Під час пожежі від диму загинув один папуга. Зо два десятки тварин нині під пильним наглядом ветеринарки Ірини. Дівчина розповідає, не чекаючи приїзду рятувальників, працівники звіринцю, ризикуючи життям, самотужки евакуйовували тварин. Кого винесли, а когось випустили на вулицю, розбивши скло. Всередині вже була пожежа і ми не мали змоги зайти. Спочатку ми врятували тих, кого могли з середини. Деяких тварин випустили у зовнішні вольєри. Не було змоги зайти, тому довелося вибити скло. Два десятки папуг і досі кружляють над згарищем. Працівники сподіваються найближчим часом їх відловити. Пожежа стала справжнім шоком для зоопарку, кажуть у дирекції. Адже вогонь охопив вольєри, які відбудували з нуля лише рік тому. Ну, ЧП є ЧП, ніхто ж від цього не застрахований, але є проблеми з приміщенням. Я маю надію, що ми швидко це владнаємо, цю ситуацію. За попередньою версією рятувальників, причиною пожежі могло стати коротке замикання. Нині фахівці проводять розслідування і найближчим часом озвучать результати. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаси. В Ужгороді конфлікт довкола реконструкції набережної. Гроші з держбюджету виділили ще у серпні, але роботи досі не почалися. Щойно на місці з'являються робітники, як одразу поспішають активісти, аби їм перешкодити. І так уже третій місяць поспіль. У чому причина, з'ясовували наші кореспонденти. Черговий скандал розгорівся через цю бруківку. Її виявили, коли зняли шар асфальту на Липовій алеї. Хто її поклав і коли, поки що невідомо. Це може бути і 30-ті роки, тому що міст Масарика був збудований в 37-му році, і це може бути тогочасна бруківка, може бути трошки пізніше, але навіть якби вона була радянських часів, то це 60-ті роки, і це якість, і це вже та автентика. У мерії проводити дослідження не проти, і вже взялися до робіт. Знімають асфальт, пригнали габаритну техніку, а разом з нею з'явилися активісти. Кажуть, такі машини розколюють бруківку і практично руйнують. Я з вами взагалі не хочу говорити. Ви мене оскарбляєте. Що з вами говорите? Скажіть, ми хоч одну конструктивну ідею. Ви в кінці почали з великої техніки, то почали з витрібів, то почали, що це велика машина. Ця техніка вспахала і знайшла бруківку. Ми просили, зробіть нам експертів собі. Просили, ви нічого не зробили. У підрядника, якого найняла місцева влада, свої аргументи. Ми бачимо знову перешкоджання і ми будемо звертатися до суду. Так як ми втрачаємо гроші, несемо вбитки, оренда техніки коштує коштів і нам потрібно буде це за счет когось компенсувати. Реконструкцію набережної почали ще в серпні, коли з держбюджету виділили 21 мільйон гривень. Гроші цільові, використати їх потрібно до кінця року, інакше повернуться до скарбниці. Тому проєкт розробляли на швидкоруч і повного узгодження він не пройшов, запевняють активісти. Міська рада отримала припис від департаменту, від управління культури про те, що тут це історичний ареал, без погодження консультативної ради сюди пхатися не варто. Наразі цих речей іще досі немає, тобто погодження Міністерства культури немає. У мерії обурення активістів не розуміють, мовляв, їхні пропозиції врахували і навіть внесли до проєкту корективи. Чиє завдання виконую, я не знаю, мені не хочу нікого там десь на когось говорити, але коли мені хтось скаже, що оця бруківка тут нормально, або ці світильники, які ми там бачимо, що їх не треба реконструювати, тоді вибачте мене. Наприкінці тижня активісти стримали запал і все-таки дозволили зняти асфальт для вивчення бруківки. До слова, так званий район Галагов побудували чехи на початку минулого століття, коли Закарпаття входило до складу Чехословаччини. Його називають унікальним архітектурним комплексом модернізму. А щоб зберегти це надбання, влада запропонувала внести його до переліку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Богдан Вербицький, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини телеканал Інтер. Закарпатська область. Китай офіційно звинуватив голову Інтерполу у корупції. Мена Хунвея затримали китайські спецслужби. Подробиць не розголошують. Очільник організації поїхав у Пекін наприкінці вересня. Туди він вирушив із французького Ліона, де розташована штаб-квартира Інтерполу. Дружина Хунвея розповідає, що чоловікові погрожували. Після затримання президент Інтерполу подав у відставку. Масштабна аварія в американському штаті Нью-Йорк забрала життя 20 людей. В окрузі Скогарі лімузин, який перевозив гостей весілля, в'їхав у іншу автівку. Далі збив людей на паркувальному майданчику поруч із магазином. Причини аварії розслідують. Поліція відкрила гарячу лінію, на яку можуть зателефонувати родичі загиблих і одержати допомогу. До 14 зросла кількість загиблих унаслідок землетрусу на Гаїті. За даними місцевої влади, понад 180 людей травмовані. Поштовхи магнітудою 5 і 9 сколихнули північне узбережжя Гаїті у суботу. Ще один землетрус, трохи слабший, Геологічна служба Сполучених Штатів зафіксувала напередодні. У постраждалих регіонах досі працюють рятувальники. Медичну допомогу травмованим надають просто неба. Влада Німеччини вигадала, як допомогти водіям зі старими машинами на дизельних двигунах. Бо віднедавна набрав чинності закон, який забороняє таким автівкам в'їжджати у міста. Що пропонують політики та хто оплатить їхні ідеї, знають наші кореспонденти. Німецькі політики придумали, як допомогти водіям, чиї машини не відповідають новітнім екологічним стандартам, обійти заборони на в'їзд до середмість мегаполісів. У них є два варіанти на вибір – або модернізувати двигун за рахунок автовиробника, або поміняти старий автомобіль на новіший, отримавши при цьому солідну грошову премію, розмір якої теж визначає автовиробник. Щоправда, пропозицією зможуть скористатися не всі власники дизелів, а лише господарі машин стандарту Євро-4 і Євро-5. І за умови, що живуть або працюють вони у містах, де повітря надто забруднене. Таких у Німеччині 14. Це Мюнхен, Кьольн, Франкфурт, Гамбург, Штутгарт, Аанхен і Дюссельдорф. В уряді вважають, таке рішення допоможе вбити відразу двох зайців, урятувати майбутнє дизеля і зробити повітря чистішим. Наскільки я зрозуміла, представники автоіндустрії зацікавлені в тому, аби поліпшити імідж дизеля. І, як міністр з питань охорони довкілля, я б не хотіла, щоб ці машини зникли з ринку. Адже якщо ми говоримо, наприклад, про викиди СО2, то саме в дизельних машин вони нижчі. А ось екологи та захисники прав споживачів розчаровані. Кажуть, у пропозиціях уряду багато слів, але мало конкретики. Це рішення викликає тільки розчарування. В ньому немає нічого нового. Грошові премії в разі обміну авто виробники обіцяли й раніше. Щодо модернізації програмного забезпечення, все поки що на рівні розмов. Немає жодних гарантій, що виробники оплатять цю процедуру. І справді, представники відразу кількох концернів уже відмовилися оновлювати програмне забезпечення власним коштом. Мовляв, цей варіант занадто витратний за часом і не виправдовує себе ні економічно, ні технологічно. Катерина Сривкова, Тетяна Логунова, Павло Лисянко. Новини телеканал «Інтер». Новий вид транспорту – електросамокати – заполонили Мадрид. На іспанський ринок зайшла каліфорнійська компанія з прокату скутерів. Окрім Сполучених Штатів, їх уже активно використовують у Парижі та Цюриху. Утім, жителі іспанської столиці дедалі частіше нарікають на такий сервіс. Мовляв, користувачі скутерів не дотримуються жодних правил дорожнього руху і заважають пішоходам і водіям. Компактний, розвиває швидкість до 24 км/год. Простий у використанні. Щоб розблокувати найближчий припаркований скутер, достатньо завантажити мобільний додаток. Місце розташування самокатів відстежується на карті, тож паркувати їх можна не в спеціальних пунктах, а будь-де в місті. Це дуже зручно, тому що ви можете взяти і залишити скутер у будь-якому районі. Часто я знаходжу їх під вікнами за кілька кроків від дверей. До того ж, такий транспорт недорогий. За розблокування з вашої картки спишуть 1 євро. Кожна хвилина користування коштуватиме 15 центів. Це менш ніж 8 гривень. Також скутери дуже дружні до довкілля, адже не дають шкідливих викидів. Чим не ідеальний сучасний транспорт. Утім, далеко не всі жителі іспанської столиці оцінили переваги каліфорнійського сервісу з прокату скутерів. Оці диваки на самокатах якісь божевільні. Вони нехтують усіма правилами дорожнього руху. Їздять смугами для автобусів, таксі. До того ж майже непомітні. Бувало, не раз я ледь не зачіпав їх своєю автівкою. Непереливки через скутери і в пішоходів. Скаржаться, що їхні користувачі дуже спритні і зазвичай з'являються ні звідки. Траплялися випадки, коли навіть збивали людей з ніг. Вони маневрують між машинами, безконтрольно їздять тротуарами. До того ж, ці скутери електричні, а тому майже беззвучні. Немає жодного сигналу, який би дав зрозуміти. Мовляв, аго, обережніше, я під'їжджаю. От і виходить, що ми постійно у зоні ризику. Наразі Мадрид умовно розділився на два табори – за і проти електроскутерів. Та хай там як, допоки в місті є прихильники такого виду транспорту, він не втрачатиме своєї популярності. Аліса Орлова, новини телеканал «Інтер». У Манілі католицькі священники благословляли свійських тварин. Таке дійство у філіппінській столиці відбувається щороку під час вшанування святого Франциска Асійського. Господарі вбирали своїх улюбленців у різнобарвні костюми і гуляли з ними міськими вулицями. Таким чином намагалися привернути увагу до належного утримання тварин. Найбільший у світі оптовий ринок рибний, що в Японії, переїжджає на нове місце – з центральної частини Токіо на околицю міста. Щодня базар відвідували десятки тисяч людей з усього світу. Однак на світанку торгівці мусили його покинути. Перемістити ринок місцева влада вирішила через підготовку до Олімпійських ігор 2020. На його місці на час змагань розташовуватимуть паркувальний майданчик. На Прикарпатті під загрозою зникнення кілька архітектурних пам'яток 17 століття, костел Святого Антонія та Чернелицький замок. Чому унікальні історичні об'єкти в занедбаному стані та чи є шанс їх урятувати, з'ясовували наші кореспонденти. Десятки кілометрів бездоріжжя і ми на місці. У центрі селища Чернелиця на узвищі видніється костел Святого Антонія. Точніше те, що від нього залишилося. У 17 столітті його побудував братславський воєвода Міхал Єжи-Черторийський і передав ченцям-домініканцям. На сьогодні це занедбані руїни. Це просто купол обвалився, фрески збереглись по стінах, воно руйнується, сипається та штукатурка. І воно все приходить до того, що занепадає. Місцеві розповідають, у 2005-му тут сталася велика пожежа, після чого костел почав сипатися просто на очах. Ця пам'ятка руйнується, ніким не підтримується. Ну, все почало шануватися, дійсно серце вливається кров'ю, що скажуть про нас нащадки, які не зуміли зберегти. Це таке, можна сказати, велике чудо нашої історії. За кілька метрів від костелу Чернелицький замок, колишній східний форпост Речі Посполитої. Та про минулу його велич сьогодні мало що нагадує. Звідси випадають каміння, це скріплені нещиці. Невненько вже воронку зробило. Цей камінь, то він вже висить, як неньки, то завтра то він упаде. Якщо нічого не робити, то досить скоро від історичних пам'яток не лишиться і сліду. У селищній раді розповідають, не раз зверталися по допомогу до обласної влади. Просили хоча б законсервувати об'єкти, та поки що безрезультатно. Ми зверталися і у відділення пам'яток архітектури, і до депутатів зверталися, однак ніхто не зреагував на по сьогоднішній день. Про стан архітектурних пам'яток в обласному секторі з питань охорони культурної спадщини знають. Проте запевняють, допомогти не можуть. Мовляв, збереження таких об'єктів – компетенція Міністерства культури. А там коштів на утримання вже давно не виділяють. У 2010 році в рамках адміністративної реформи основний орган реставрації при Мінрегіонбуді був ліквідований. І повноваження були передані Міністерству культури. Тобто фінансування з 2010 року припинене повністю. А це означає, що під загрозою цілковитого руйнування не лише костел домініканців і замок, а ще й тисячі унікальних історичних споруд по всій країні. Андрій Кравець, Жанна Дудчак, Зиновій Автанас, новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Ракета компанії SpaceX уперше приземлилася на західному березі Сполучених Штатів. Раніше Falcon 9 сідала лише на майданчиках у штаті Флорида, що на сході країни. Цього разу стартувала з бази військово-повітряних сил США у Ванденберзі. Вивела на земну орбіту аргентинський супутник і сіла у автоматичному режимі. Це уже 30-те успішне приземлення ракети компанії SpaceX. Це всі новини на цю годину. Перші підсумки дня підбиватиме моя колега Ольга Бондарчук. Я з вами прощаюся до завтра. Гарного дня.